Доброго дня, шановні слухачі. Зараз ми з вами розглянемо тему «Доказова база ефективності заходів соціально-психологічного супроводу пацієнтів замісної підтримувальної терапії». Питання про ефективність заходів із соціально-психологічного супроводу осіб з психічними і поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдах у програмах замісної підтримувальної терапії – це одна з відкритих дискусійних тем не лише в Україні, але і на міжнародному рівні. Окремих, в повній мірі стандартизованих досліджень в Україні на даний час не проводилось. Разом з тим, і на міжнародному рівні існує потреба в подальших дослідженнях щодо реалізації заходів соціально-психологічного супроводу пацієнтів в програмах замісної підтримувальної терапії. Проте існуюча доказова база здебільшого підтверджує факт позитивного впливу приєднання компоненту соціально-психологічного супроводу до фармакологічного лікування опіоїдної залежності. У лютому 2016 року Американське товариство наркології АТН опублікувало результати проведення аналізу існуючої літератури щодо ефективності та безпеки поведінкових втручань у поєднанні замісної підтримувальної терапії. Здебільшого результати аналізу підтверджують ефективність використання інтервенцій з використанням технік і методів, таких як когнітивно-поведінкова терапія, управління випадками або кейс-менеджмент та методів зворотнього зв'язку. В даному аналізі використано результати 27 досліджень. З них у 14 випадках лікування опіоїдної залежності здійснювалось з використанням метадону. В результаті 8 із 14 досліджень показали суттєву користь від соціально-психологічного супроводу, а саме зменшення незаконного вживання наркотиків та збільшення прихильності до участі у програмах замісної підтримувальної терапії. У 8 дослідженнях аналізували вплив психосоціальних інтервенцій при лікуванні бупрофену. З них лише у 3 дослідженнях було зафіксовано значний позитивний вплив на результати лікування. У 3 дослідженнях вивчали поєднання лікування пероральним налтрексоном із заходами психосоціального супроводу. Результати вивчення були змішаними і не виявили певних переваг такого методу лікування. Відповідно до даних у проведених дослідженнях, поєднання медикаментозного підтримувального лікування із заходами соціально-психологічного супроводу впливає на краще утримання в програмі замісної терапії, на зменшення вживання нелегальних наркотиків, на зниження рівня ризикованої поведінки та збільшення рівня прихильності до участі в програмі замісної підтримувальної терапії. Результати досліджень не є вичерпними та однозначними, але вони свідчать про ефективність використання методів соціально-психологічного супроводу у лікуванні пацієнтів замісної терапії. Дякую за увагу!